Українські вчені об'єдналися, аби дати наукову відповідь у безпорадності українських політиків. Тому працюють над моделюванням доктрини збалансованого розвитку України 2030. Ми пропонуємо модель розвитку, яка є доктринальною. Тобто, або так, або ніяк. Доктрина базується на дуже серйозному економічно-математичному дослідженню, яке було скеровано Київською політехнікою. Що дуже багато стратегій і програм розвитку існують в Україні, але жодна з них, на жаль, не набувала своєї реалізації. Чому? Тому що жодна з цих програм не торкалася парадигми політичного управління. Таку стратегію вважають актуальною, адже наразі Україна переживає не найкращі часи. Одна із концепцій стратегії – влада – це сервіс, людина в центрі уваги. Програми розвитку, які готуються, повинні бути налаштовані на те, щоб людина була щасливою. Над розробкою моделі працюють 5 київських вузів, представники бізнесу. Протягом року вже видали книгу економічної політики. Ми чудово розуміли, що, наприклад, без опрацювання таких категорій, як соціальний капітал або культурна політика, креативна економіка, дійсно такої праці ґрунтовної не вийде. Тому насправді ми використовували, звичайно, напрацювання наших колег. Якщо подивитися авторські колектив, окрім тих, хто безпосередньо працював, я ж кажу, залучені як експерти, як консультанти, набагато більше учасників до підготовки такої праці. У рамках проекту працюють і над розробкою програми регіонального розвитку. Аби доктрина стала національною, її учасники об'єднують і науковців з усіх регіонів України. Тому завітали й до Ужну. Під час круглого столу за участі політиків вчених області обговорили пріоритетні напрямки для розвитку краю. Наше завдання сьогодні тут буде якраз визначити ці основні, які вважаємо для всіх. Я можу сказати, що коли у 2016 році в Закарпатті було обговорення глобальних цілей сталого розвитку, то закарпатцями було визначено, що це гідні заробітні плати і гідне економічне зростання і, звичайно, міцне здоров'я. Варто додати, по суті, доктрина розкриває рецепт стратегії, як треба зробити для того, аби до 2030-го Україна стала процвітаючою, розвиненою країною, увійшла до топ-30 кращих країн світу.